В одній з груп у соцмережі активно обговорювали стан електронної черги до дитячих садочків міста. Зокрема, писали таке. Стояла в електронній черзі в садочок. Коли нарешті з'явився запис до зарахування, через сімейні обставини не змогла у той самий день під'їхати у садочок, щоб надати документи та написати заяву. На наступний день в списку ми були позначені як відмінений допуск. В результаті ми останні в списку черги і не факт, що потрапимо до іншого садочка у 2020 році. Якщо є об'єктивні причини несвоєчасного звернення до садочку, потрібно надавати відповідні документи і дитину поновлять в черзі. Про це каже виконуючий обов'язки директора департаменту освіти та науки міста Людмила Корнієцька. Якщо батьки приходять в департамент і в них є об'єктивні причини, чому вони не були, в них було якесь лікування, ще щось, якби є різні моменти, їх в черзі відновлюють і знову допускають до зарахування на те ж саме місце. За її словами, стежити за електронною чергою, яка відкривається щороку 5 березня, мають самі батьки, а також враховувати вік дитини на момент зарахування в групу, коли стаєте на чергу, та вказувати наявність пільг. Батьки мають бути максимально уважними при реєстрації, тому що є такі випадки, коли батьки реєструють дітей на чергу, наприклад, з 2 до 3 років, на 1 вересня дитині 2 років немає, дитину в дошкільний заклад взяти не можемо. Коли батьки міняють рік зарахування, черга автоматично їх переносить в кінець черги, тому що момент, коли вони вносять якісь зміни, буде вважатися як моментом звернення. Голова громадської організації «Батьківська ініціатива міста Хмельницького» Ольга Яневич-Федишина каже, батьки звертаються до них зі скаргами на електронні черги. До нас звертався батько і як сталося? Сталося так, що його жінка заповнила заявку, дитина стояла на черзі, але випадково вказала одну цифру невірну в номері телефону, дитину автоматично перенесли в черги. Люди десь, я не знаю, там десь півроку були без садочка. Ми пішли з цим батьком в департамент, скажімо так, методом переговорів вирішили питання, дитина було зараховано. Проблем з електронною чергою у багатодітної мами Олени Коломієць жодного разу не виникало. Завжди перед тим, якщо зробити, треба вивчити це питання. На що ви маєте право? Де ви прописані? Які садочки закріплені за тим містом, де ви прописані? Я жодного разу не мала ніяких нюансів і проблем, тому що завжди я вивчала, думала. Завжди наперед визначалися з тим, куди я хочу, що я хочу. Ми стояли в черзі, нас викликали, що вже є можливість прийти написати заяву. Нині на черзі до зарахування у дитячі навчальні заклади Хмельницького перебувають 1865 дітей. Леся Боровець, Юрій Чорний, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.